Це перші змагання у цьому році у нас на Закарпатті, але вони вже є традиційними, тому що ми проводимо Федерація мотоциклетного спорту Закарпаття спільно із Товариством сприяння оборони України і управління молоді та спорту облдержадміністрації. Проводимо ці змагання. Це є кубок заслуженого тренера України Стефана Стефановича Газуди та перший етап чемпіонату України Закарпатської області з мотокросу. На цих змаганнях у нас сьогодні присутньо 60 чоловік. Маємо спортсменів із Чернівців, Івано-Франківської області, далі і ще маємо із Тернопільської області спортсменів. Це вони виступають у кубку Стефана Газуди у командному заліку. А у чемпіонаті області тільки наші закарпатські спортсмени приймають участь.